Усіх вітаю з Днем Державного Прапора України. Я бажаю нашій країні процвітання, мирного та сонячного неба над головою. І нехай всі плани і сподівання українців збудуться з Днем Державного Прапора. Вітаю краян з державними святами, з Днем Державного національного прапора, з Днем Незалежності. Вважаю, щоб Україна була під таким гарним, світлим, теплим, літнім, сонячним днем, як сьогодні є. Бо дійсно 29 років незалежності, постійних випробувань, 6 років тому російсько-українська війна, і сьогодні, як ніколи, Україні потрібна єдність. Всім міцного здоров'я, злагоди, добра. І щоб ніколи не висипало джерело віри, любові і надії до України. І схиляю голову перед нашими героями, учасниками АТО, перед героями сьогодення, перед людьми в білих халатах, які на даний момент на передовій спасають життя кожної людини. Зі святом, з Днем Незалежності, з Днем Державного Прапора. Слава Україні! Героям слава! Шановні надвірнянці, щиро вітаю вас з Днем Прапора, святом, яке вписалось в перелік державних свят дуже органічно, тому що прапор – це для українця один з величних символів державності. І з прапором піднімались наші діди, прадіди, наші предки на боротьбу за незалежність. Символізм цього свята ще й в тому, що прапор об'єднує всіх українців і сходу, і заходу, півночі, півдня в любові, в турботі про добробут нашої держави і кожного, зокрема. Ще раз вас святом, міцного вам здоров'я, віри в майбутнє нашої держави і кожної нашої родини. Дякую. Дякую. Вітаю всіх надвірнянців з величезним святом, святом прапора. Свято в дійсності дуже знаменне, бо історичних часів цінність прапора дуже велика, за рахунок того, що хлопці йшли в бій, хлопці йшли на смерть, хлопці їх ховали, переховували. Були такі часи синьо-українські, червоно-чорні прапори. І бачите, навіть сьогодні сонечко, гарний день, як то кажуть, природа сприяє для нас. Є похоже, все схоже на наш прапор, на наше знамено, пшениця, синє небо. Всіх вітаю, всім гарного настрою, всім доброго здоров'я. Слава Україні! Героям слава! В сьогоднішній день хочу привітати всіх жителів, мешканців Надвірнянщини, всіх українців з цим нашим таким чудовим днем, відзначенням Дня Державного Прапора України. Це свято для нас є знаковим, тому що цей символ є символ наших перемог, є символом і наших поразок, але поразки дають наснагу для того, щоб рухатись далі, рухатись до перемог, перемагати і для того, щоб українська нація стверджувалася на європейській основі і таким самим чином забезпечувала для українців процвітання на своїй Богом даній землі. Святом, дорогі надвірнянці! Вітаю всіх надвірнянців з святом Державного Прапора і в переддень
свята нашого величного, також з Днем Незалежності. Вітаю від імені Національної спілки краєзнавців України. Шановні надвірнянці, не забувайте, що ви є українці. В переддень вчора ми на Старому Цвинтарі відзначили всіх наших вояків української січових стрільців, УГА, всіх, хто боролися за українську нашу державу. Приїхав Дмитра Селепея внук, і правда, пластуни були військово-краєзнавці з військово-спортивного ліцею, інтернату, і небайдужі краяни. Була відправлена панахіда греко-католицьким священником за всіх, а потім були пов'язані стрічки на тих борцях України, які все ж таки ми маємо сьогодні. Те тепле місце, не забувайте всі, що Україна не так просто дається, а в боротьбі вона все ж таки відвойовується, і я думаю, що вона знайде велике своє місце серед держав світу. Ще раз святом всього найкращого, українці. Дуже раді цьому святу. Це наша є символ держави нашої. Багато, дуже важко, що багато людей за цей прапор, за цю незалежність України погинули, зараз гине. І зараз в наш час гинуть хлопці, які здобувають, нам зберігають його, тому що дуже погано, коли зайде наш ворог на нашу землю і будуть топтати наш прапор, нашу незалежність України. Днем Незалежності. Так, днем дякую. Прапора. Так, і Днем Прапора, і заодно вже Днем Незалежності завтрашнім. День Прапора – це дуже велике свято. Вспомнити колись наші предки і наш учасник АТО воюють зараз за прапор. І навіть поставити, дивіться, і відео показують, там і всяк на передовій. Прапор дуже злить сепаратистів і наших ворогів. Бо це прапор – це наш незламний дух, патріотизм. Так що вітаю всіх побратимів з державним прапором, наступаючими святами. І ще хочу подякувати своїм друзям, які мене вітали з днем народження. Дуже приємно, що навіть такі, що я не надіявся. Всім привіт, дякую. Слава Україні, дорогі надвірнянці і жителі Надвірнянського району, брати та сестри українці, щиро вітаю вас сьогоднішнім святом Дня Прапора та завтрашнім святом Дня Незалежності України. Вірю щиро, що скоро Україна дійсно буде святкувати на державному рівні ці свята з таким піднесенням, як і святкувала в 2014 році, і як на початку української незалежності. З кожним роком все якось стає якось невесело, тому що у нас дуже багато проблем, але я вірю, що це все подолається, і ми отримаємо ту владу в Україні, з якою буде легко і дуже щиро працювати і розвивати нашу українську державу. Тож святом вас усіх! Шаную, поважаю, ціную, люблю і вірю, що ми, українці, на своїй Богом даній землі запануємо на честь української нації. Ще раз з святом, дорогі українці! Слава Україні, дорогі надвірнянці! Вітаю вас з цим великим святом, святом державного прапора. Бажаю вам і нам всім, щоб ми високо і гордо тримали цей стяг і не пускали ні голови, ні прапори. Ми переможемо, ворог буде розбитий. Слава Україні! Героям слава! Ми, українці, берегли нашу національну символіку. Але ця наша національна символіка не менше зберігала нас в різні історичні періоди, в різні епохи. Вона допомогла нам залишитися українцями. В нашому музеї ми маємо колекцію прапорів з різних епох боротьби за нашу незалежність. І кожен цей прапор є свідком того, що ми були небайдужі, ми були не без пам'яті, ми знали, чийого народу ми є діти. Музей історії Надвірнянщини вітає всіх вас з Днем Державного Прапора України!